Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Южницькі новини». З вами у студії Галина Говда. Короткий анонс матеріалів на початку. Інспектори проти квітів. У Южному демонтували квітковий контейнер. Алергіки зможуть дихати вільніше. У Южному знищують амброзію. Корабель Юрія Омельченко. Настінний розпис пам'яті стає традицією. Про ці та інші події детальніше. У першому дворі Южного розпочались роботи з реконструкції. Сьогодні цю територію оточують 5 будинків. Наразі на місці ведуться демонтажні роботи. Спецтехніка знімає старе покриття з доріжок. За процесом з цікавістю спостерігають мешканці будинків. Наша знімальна група теж побувала на місці та поспілкувалася з жителями. Версій того, що ж відбувається у їх дворі, виявилося чимало. Спецтехніка працює у дворі 5 будинків з самого ранку. Демонтаж тротуарних плит – це початок масштабного проєкту з благоустрою першого Южненського двору. Проєкт охоплює пішохідні доріжки, покриття проїжджої частини та озеленення. Розташування та форми зеленої зони не зміняться, а от дизайн буде новим. Продовжується капітальний ремонт елементів благоустройства. Там перших етапів був заміна інженерних сітей. Ранее там проводились несколько лет назад замена теплотрассы, подводящих электрических кабелей, замена водоснабжения, канализации. И сейчас финальным этапом сейчас идет ремонт благоустройства. Бюджетом Южинским городским советом выделены эти работы в районе 8 миллионов гривен. За роботою будівельників уважно спостерігають мешканці прилеглих будинків. Люди радіють, що за 40 років зміни прийшли і до них. Щоправда, спочатку демонтажні роботи дещо налякали мешканців будинку, розповідають у дворі. Ми були в ісполкомі і ходили по поводу парковок тут. Люди проти, жильці проти, і ми теж проти, щоб убрали. Я так по плану розумію, що тут повинно було бути все. Парковках. Сейчас переиграли, этого не будет, поэтому мы довольны. А то, что делать все старое, надо снимать, и надо действительно делать красивый двор. Так что, я думаю, это все в порядке, мы переживем. Дорожка будет с плиточек тротуарных. Я знаю одно и боюсь, знаете чего? Что сейчас положат плиточку, а потом будут менять трубы. Вот этого я боюсь, потому что это один из первых домов в Южном. И здесь уже канализация совершенно никуда не годится. Ее давно пора заменить уже на пластик. И вот я боюсь, чтобы не было двойной работы, как у нас всегда делается. Сначала сделают одно, потом демонтируют, делают другое. Благоустрій двору надихає мешканців. Ідея українського дворику в себе під вікнами – це мрія жителів одного з найстарших будинків міста. Єдине, що ми наконец-то дождались за 40 років, украинский дворик наконец сделает, а то этот белорусский, грузинский. Вот так, это да? Планировалось очень давно, но они все тянули. Вы же посмотрите, у нас здесь люди все с палочками, сторожилы этого. Машин понаставят, двухстороннее движение, ходить-то негде. Зараз територія огорожена стрічками. Проїзд транспорту та рух пішоходів двором перекритий. Рух відновиться після облаштування пішохідних доріжок та доріг. Повністю завершитись проєкт з благоустрою має до Дня міста. У Южному знищуватимуть амброзію. Спеціалісти відділу екології розробили план заходів з виявлення та ліквідації цієї рослини. Амброзія вважається шкідливою саме в період свого цвітіння та може викликати алергічні реакції у людей. Знищувати рослину на своїх територіях мають ОСББ та власники земельних ділянок. Відповідні приписи вони отримали від екологів та інспекторів муніципальної варти. Під час цвітіння амброзія утворює пилкові зерна, які з повітря можуть переноситися до 2 кілометрів. Про це розповіли у відділі екології. Власники земельних ділянок, землекористувачі, ОСББ, організації та підприємства всіх форм власності повинні проводити заходи зі знищення амброзії і найголовніше у період до її цвітіння. Шляхом низького скошування, висапування, а найкраще виривання її з коренем.
У Южному демонтували контейнер, у якому торгували квітами. Комунальники прибрали ще один об'єкт за рішенням виконкому. Демонтаж МАФу відбувся 1 серпня. Контейнер розташовувався на повороті пішохідної доріжки, що оминає першу школу. Власниця магазину стверджує, що причину демонтажу їй не пояснили та просто заважають працювати. У свою чергу інспектори мали на руках відповідні документи. Що саме стало причиною демонтажу, дивіться далі. Близько 7 ранку розпочався демонтаж квіткового контейнеру по проспекту Миру. Роботи виконувалися під керівництвом комунального підприємства «Муніципальна варта». Власниця об'єкту розповідає, що причина демонтажу їй невідома. Вони не можуть конкретно сказати, облагородить його і будувати. Вони одною рукою дають, двома забирають. Я вже 3 роки, я з декрету вийшла і не можу працювати, бо мені не дають. Все. Не так, не то. Категорично сказали, нічого не можна зробити. Там вже є ці проекти, паспорт прив'язки, все-все моє. У процесі демонтажу брали участь комунальні підприємства «Южтранс», «ФТАК» та «Екосервіс». Директор муніципальної варти стверджує, що інспекція неодноразово надавала попередження власникам, аби вони прибрали об'єкт. Причина – закінчення терміну оренди земельної ділянки. Самостійно підприємець його не прибрав, тому були подані документи на колегіальну комісію, тобто на виконавчий комітет Южицької міської ради, який одноголосно проголосував, що потрібно даний об'єкт прибрати. Ну, разом з цим об'єктом, як ви знаєте, в тому рішенні є ще 20 об'єктів. Раніше ми прибрали всі 19 об'єктів, це лишився єдиний, останній об'єкт, так як він був трошки, скажімо так, проблемний за технічних моментів. Ну, на даний час ця ситуація вже виправлена, ми прибрали місце порожнє. За згодою сторін, ларьок буде знаходитися на території власників. Згідно з рішенням виконкому, необхідно було демонтувати 20 об'єктів. Муніципальна варта план виконала. Квітковий контейнер став останнім демонтованим об'єктом відповідно до цього рішення. У Южному розгорнулось будівництво нового тематичного скверу. Парк буде виконано у турецьких мотивах міста побратима Кемер. Сквер стане найбільшим в місті, його територія становить 0,5 гектара землі. Він розташується з зовнішнього боку будинку 19 по вулиці Приморській. В управлінні капітального будівництва запевнили, що новий парк буде значно відрізнятися від вже існуючих своїми масштабними конструкціями. На будівництво скверу з міського бюджету буде виділено майже 8 мільйонів гривень. Подробиці дізнавалася Юлія Гринишина. По вулиці Приморській, 19, триває будівництво найбільшого в місті турецького скверу. На території відбувається комплексна реконструкція всієї ділянки. Першим етапом стала повна заміна магістрального водопроводу. Завершується ремонт каналізаційного колектору. Фінальним кроком має стати благоустрій парку. Роботи виконують одразу 3 фірми – «Южстрой» та «Лісман Верес». Хід робіт на будівельному майданчику 31 липня оглянув міський голова. Володимиру Новацькому показали візуалізацію майбутнього парку. Згідно проекту, на прибудинковій території облаштують альтанки, фотозону з кованими амфорами, лави з навісами, дитячі майданчики тощо. Володимир Новацький обіцяє, в сквері не буде жодного МАФу, лише зона відпочинку. Люди некоторі переживають, хто тут живе. Я знаю, що інформація в мене є. А от тут будуть якісь торгові точки, тут буде шум. Ні, тут не буде ні одної торгової точки. Як зараз в місті кажуть, от ми сюди йшли, і мій зам говорить, пішли на Турцію, або пішли в Грузію, або пішли там в Китай, пішли в Білорусію. Це само украшення міста, це благоустройство міста. Понимаєте, я пам'ятаю, які тут були чагарники, я коли-то такий факт приведу. Коли я почав працювати, я пішов з начальником екосервіса і начальником УЖКХ, ми пройшли по цим дорожкам. Тут пройти невозможно було. В парку запланована висадка 3,5 тисяч рослин. Ті дерева, що вже є на території, зносити не будуть, запевнили будівельники. Буде встановлений автоматичний крапельний полив. В УЖКГ вже прогнозують, парк буде обслуговуватись КП «Екосервісом». Через значну територію 50 тисяч квадратних метрів штат працівників підприємства треба збільшувати в рази.
Экосервису сегодня предстоит усиливаться. Сейчас у них задача стоит, вот они сейчас на осеннюю сессию будут оформлять документы, свои бюджетные запросы, потому что передали им уже те скверы, которые выполнены в городе, а это нужны и сантехники, и слесаря для обслуживания. Это серьезный объем работы. Сейчас задача у нового директора экосервиса как раз подбирать людей, изменять штатные, оптимизировать, потому что этот сквер тоже уйдет к ним на обслуживание, на баланс. Это очень серьезные такие объекты, которые нужно поддерживать. Здесь же будет и вода, то есть и водная гладь, которую нужно обслуживать. Вот. И поэтому много территорий, большая высадка различных зеленых насаждений. Так что экосервису здесь предстоит закатать рукава. Я вам скажу, что экосервис вообще в ближайшей перспективе такое будет, наверное, самое крупное предприятие в городе. Згідно проекту, всі об'єкти в сквері будуть виконані в турецькому стилі. Окрім типових альтанок та дитячих майданчиків, в парку облаштують масштабні за розміром купальні Клеопатри, скали Кападокії та ковані амфори. Турецька тематика, кувшини, всі можливі, це буде об'ємне, високе, також це буде як одні з предметів для фотографування, щоб це будуть такі фотозони, тут будуть вхідні арки. Здесь будут подвесные домики, здесь будут также небольшие водоемы. Кованые некоторые уже будут готовы, они сделают у кузнецов в цехах, они подготовку делают, уже непосредственно по монтажу здесь дополнительно будет окраска и так далее. А большие элементы, они будут по частям привозиться и уже монтироваться здесь. Будівельна фірма «Южстрой», що виконуватиме благоустрій, наразі на підготовчому етапі будівництва. Будемо дивитися по погоді. Нас, звісно, на місяць затримали в будівництві, там, з документацією, з тендерами, там, обтягували це все. Так би встигли чітко. Ну, будемо старатися. А бригада у вас скільки чоловік задіяно? Ну, здесь буде, коли розвернемося, так сказати, повністю, тут около 20 чоловік буде працювати. А зараз вже понадобиться. Зараз у нас підготовительні роботи земляні, інженерні сіті поки пролажують. Урочисте відкриття турецького скверу заплановане на День міста у вересні. На святкування в Южне запросять представників міста-побратима Кемера. Корабель Юрія Омельченка з'явиться на стіні будинку. Малюнок уже у роботі, над ним працює южненська художниця Лариса Дем'янишина та усі бажаючі. Власне, цей невеликий мурал стане частиною меморіалу, присвяченому відомому інженеру. Будинок обрано не випадково, адже багато років за адресою Приморська, 11, проживав сам Юрій Михайлович, а сьогодні тут мешкає його родина. Нашій знімальній групі також вдалося потримати пензля у руках. Катер, виробничі крани та море. Невеликий ескіз на папері поступово оживає на стіні будинку. Розпис є частиною меморіалу, присвяченому Юрію Омельченку. Картина розташується на бічному фасаді будинку, у якому і проживав відомий інженер. Ідея створення пам'ятного куточка належить южненським активістам. Взагалі це ініціатива і козацтва, воно підключилося на самому першому етапі, і пан Тарас, клуб творчої інтелігенції. Ясно, що я не могла осторонь стояти, і родина Омельченків, і порт підтримав цю ініціативу. У мене питали, ну, хто є спонсором, хто ідейним натхненником. То в даному разі це таке українське слово «толока» є хороше, і така традиція наша, то в даному випадку якраз так сталося, об'єдналося все місто. На фарби порт виділив кошти, на те, щоб пошпаклювали і першу цю побілку зробили, це родина Мельченків з, ну, своїх ресурсів виділили. Юля Терзеул від своєї фірми просто так на волонтерських засадах ці ліса вистроїла нам, місто зробило благоустрій. Реальні розміри малюнку приблизно 8 на 15 метрів. Скільки літрів фарби уже використано, ніхто не підраховував. Найбільше матеріалу пішло на ґрунтування та основні фони, розповідає Лариса Дем'янишина. Самотужки впоратися з таким масштабом досить складно, та у художниці помічників достатньо. Я встиг розмалювати, як пол на кораблі, намалювати, як там стекла. А чим подобається більше, пензлем чи валіком малювати? Валіком. Чому? Тому що ним намного швидше, ніж пензликом. Я прийшла дитині, привела дитину і сама погодилась пофарбувати. Воно дуже цікаво.
воно здається, що не цікаво. Коли ти дивишся, що дитина фарбує, тобі хочеться щось допомогти і якось розмалювати. Навечері моя дитина каже: мама, дивися, отут я вчора малював. І я думаю, давайте поможу теж, воно стало цікавіше і теж фарбую тепер. Великі картини малювати намного цікавіше, ніж маленькі. Тому що тут багато треба красити, і це мені дуже подобається, що довгий час я малюю цю картину. Мені теж більше подобається малювати великі картини, тому що це більш інтересніше, ніж якісь маленькі. Прообразом корабля на стіні став лоцманський катер. На малюнку судно стилізоване. За основу взяли форму та деякі елементи. Остаточний варіант назви корабля ще не визначили. Взагалі Юрій Михайлович був такою особистістю з тих людей, які ведуть за собою. І корабель, він умовно, звичайно, але це буде лоцманський, той корабель, який судна заводив в порт. Ми довго думали, чи це має бути буксир, тут підходили портовики, радили, чи це має бути катер. Ми дивилися і саму форму цієї споруди, яка вже існувала, ми її хотіли включити у нашу композицію. І вирішили в кінці кінців, що це буде лоцманський, він трошки буде перероблений, і ми його назвемо, не знаю, чи інженер Омельченко, чи Юрій Омельченко, у нього навіть своя назва буде. Такого в порту немає ще. Він буде у нас тут. У кінцевому варіанті біля настінного розпису має з'явитися лавка та безкоштовний вай-фай. Завершити меморіальний куточок активісти планують до 7 серпня. Саме у цей день, у 1934 році, народився відомий портовик та діяч Юрій Омельченко. Це були всі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. На все добре.